Україна та Рада Європи домовились про спільну підготовку плану дій на 2023-2026 роки. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільної прес-конференції з генеральною секретаркою Ради Європи Марією Пейчинович-Бурич. Дмитро Кулеба упевнений, що період турбулентності у відносинах України з Радою Європи вже позаду. Наразі можна надолужувати втрачене і розвивати відносини для загальної користі. За його словами, співпраця України та Ради Європи розвивається за 3 напрямками: захист прав людини, забезпечення верховенства права та зміцнення демократичних інституцій. Кулеба також відзначив принципову позицію Ради Європи у кримському питанні. Про це свідчать рішення Комітету Ради міністрів щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму та резолюція ПАРЄ щодо порушень прав людини, скоєних на півострові проти кримських татар. Марія Пейчинович-Бурич зазначила, що Рада Європи підтримує територіальну цілісність України. Обидва документи містять конкретні позиції на підтримку територіальної цілісності та суверенітету України, захищають права людини у тимчасово окупованому Криму. Кремль має припинити окупацію та відновити територіальну цілісність України у її міжнародно визнаних кордонах. Для всіх очевидно, що тимчасова окупація Криму підриває норми міжнародного права та принципи Ради Європи, яка стоїть на захисті демократії, прав людини та верховенства права. Ми поділяємо з генеральною секретаркою думку, що Росія має скасувати заборону діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, припинити призов кримчан до лав російської армії. З нетерпінням очікуємо на першу доповідь генеральної секретарки щодо ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Готові до співпраці з нею на цьому напрямі.